Знов у раю. О, батьку ти наш луже, не сподівався і знов тебе вбачати. Яка гидота лізе там у вічі, на тім затоні, пакоснім Босфорі. На гори, гори скрізь понавертало, усе деревом чудним позаростало. За дерева будинки визирають, угору башти щоглами стріляють, блищать мечеті, мов на християнство пекельна пелька гострі скалить зуби. Ти не такий, великий луже, друже, козацьке утечище, наш батько любий. У твоїх затонах, комишах розкішних, понад твоїми луками й сагами, не бачить око вавілонів грішних. Пишаєшся ти, батько, яворами, дубами кучерявими, вербою та івою, що висне над водою. Вживає добро тут козак рибаху, куліш із салом, путрю, соломаху. У твоїм просторі широко він дише, по дніпрових річках, вітках гуляє. Твоє сумне, як монастир, затище, бандурою та співом звеселяє. І, викохавши духа у пустині, шукає правди й волі на Україні. Там брату брат, і рідний батько сину на шиї душманом лихим сідає. Нема там з люкам присуду ні в пину. Убогого живцем дукачка утає. І той не дбає там про правду і волю, що має у всьому талант і долю. О, байдо! Доки ти над козаками по-панськи будеш згорда байдувати, знячевля гору брать над ворогами, ласкаво Андибером гордувати.